Можна так подальше. Директорка Старокостянтинівської лікарні Людмила Гнатюк показує рентген-кабінет та кабінет комп'ютерної томографії. Каже, обладнання тут нове, ці кабінети згодом відкриють. Людмила Гнатюк пояснює, вони повинні працювати цілодобово. Зараз шукають фахівців, які робитимуть відповідну діагностику. Нам треба лікаря-рентгенолога і радіолога-рентгенолога. Ми дуже багато працюємо з лікарями-сумісниками, які доїжджають з інших територій. Тому ми перекриваємо вакансії, але ж хочемо на постійну роботу. Не вистачає нас на сьогодні лікарів-кардіологів. За відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги Марія Шахрай розповідає, у відділенні забезпечувати цілодобове чергування повинні 5,5 посад. За її словами, зараз лікарів недостатньо. У нас тільки двоє лікарів на повній ставці, один лікар по сумісництву з Хмельницького до нас приїздить. Іноді долучаємо лікарів не нашої якби спеціалізації, а більш широкого профілю терапевтів. Мати двох дітей Ольга Куйдан прийшла до лікарні з 7-річною донькою. Розповідає, дівчинка захворіла, потребує стаціонарного лікування. До такої, як дитячої лікарні, як було раніше, що ми приходили туди, я знала, що якщо щось таке, що я не справляюсь вдома, нас можуть туди покласти і полікувати, то, наприклад, зараз в інфекційному. Дитяче відділення не працює з червня, розповідає Людмила Гнатюк. Пояснює, немає лікаря. Називає кілька причин, чому не вистачає фахівців. Йдуть на первинку, не йдуть на вторинку, тому що зарплата менша була, ніж в первинці. Друге, пенсійного віку лікарі йшли на заслужений відпочинок, позвільнялись. І їх просто фізично не вистачає лікарів. Для лікарів, які захочуть працювати в Старокостянтинові, виділили 4 службові квартири, розповідає міський голова Микола Мельничук. Зараз за гроші міського бюджету там роблять ремонт. Витратили на це 2 мільйони гривень. Житло нададуть завідуючим відділеннями. Це завідуючий дитячим відділенням, кардіологічним відділенням, неврологічним і патологоанатомом. Ми ще маємо 2 квартири, до яких приступимо в наступному році до їхнього теж ремонт. 5 років вони будуть службові, і хто буде працювати, мають право їх приватизувати. Як розповіла Людмила Гнатюк, наразі 23 фахівці потребує лікарня. За її словами, якщо претендентів на посади буде більше, проводитимуть конкурс. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.